Люди більше не пишуть листи на папері. Вони надсилають смс, мейли і розміщують пости у соцмережах. Але є у світі пошта, де паперові листи неймовірно популярні, а все тому, що вони крихітні. У цьому поштовому відділенні працює одна людина – художниця Лія. Вона на малесеньких аркушах пише текст листа, вкладає в мініатюрний конверт із маркою та скріплює печаткою. Маленькі прояви великих почуттів.